У Нью-Йорку потяг зійшов із рейок. Сталося це на одній з залізничних станцій. У час пік у одна людина загинула. Вибачте, одна людина поранена. Очевидці кажуть, спершу вагони почало трясти. Потім в одного з них злетіло колесо. Пасажирів терміново евакуювали. Причини інциденту, з'ясовують і протягом останніх двох тижнів. Це вже друга аварія на Нью-Йорській залізниці.